Що ж, панове, тема зовнішнього керування так чи інакше досить органічно прозвучала вже в першій парі нашої дискусії. Тому для вас, Євгеній, я обрала таке глобальне таке запитання. Ви послідовно критикуєте залежність України від країн Заходу, називаючи це зовнішнім управлінням. А якби ви, да, вивели Україну з-під зовнішнього управління, якби у вас така, було такі повноваження, як, наприклад, зараз є у пана Зеленського, що б ви робили для того, щоб ми не мали цієї залежності з огляду на розмір нашої заборгованості Міжнародного валютного фонду, на економічну стагнацію, навіть кризу, я б сказала, економічну, на війну на Заході і так далі? Що б ви робили? Дефолт об'являли? Що б ви робили? Ну, я хотел бы сказать, что я, во-первых, против любого внешнего управления, не только против стран Запада. Я считаю, что Украина независимое суверенное государство. И то, что я сейчас слышу, да, нет прямых ответов на вопросы, говорит либо о некомпетентности, о чем говорил Макс, либо говорит о том, что мы снова катимся под то же внешнее управление, которое мы видели. То, что вот сейчас послы, еще кто-то, там советники Трампа рассказывают, как вести себя будущему президенту, говорит о том, что Украину как суверенное государство, имеющее право вести самостоятельную внешнюю и внутреннюю политику, никто не воспринимает. Что бы я сделал? Я в первую очередь сделал бы то, что обещал Зеленский. Да, это было в нашей программе. Я бы провел референдумы по ключевым вопросам. Первое, внешний вектор развития. И это, кстати, лежит в основе мирной программы, которую мы предлагали. Я считаю, что как раз причина конфликта на нашей территории – это безудержное стремление в НАТО. Военный блок, который не дает абсолютно ничего нашей стране, но тем не менее заставляет Россию принимать другие агрессивные меры в наш адрес. Поэтому референдум по статусу нашего государства, я считаю, что он должно быть внеблоковое и нейтральное. И это еще раз предпосылки для мирного урегулирования. Я бы вынес все те вопросы, которые являются ключевыми и которые нас разделяют, благодаря тому культурному, в том числе, расколу, который породила предыдущая власть, на самом деле еще при Ющенко были зачатки, и сформировал новую систему. Каким образом? Я считаю, что люди гораздо умнее и прагматичнее, чем политики. Почему? Потому что они собираются жить в этой стране. Смотрите, все дети Гройсмана, там, Порошенко и всех остальных учатся за границей. Они себя не ассоциируют с нами. Я считаю, что должна быть глубокая культурная децентрализация. Нужна нормализация отношений, ну, на референдумах, на местных решаем все. Нужна нормализация отношений со всеми соседями, и не только с Россией. И с Венгрией, и с Польшей, и с румынами. И должна быть нормализация, в первую очередь, экономических связей. Те рынки, которые мы потеряли, и благодаря которым так называемые новые после закона о люстрации. Макс, я не согласен. Нам надо, мы должны знать, кто будет управлять страной завтра. Если придут такие же говорюки и кто там у нас был, казаки, да, и все остальные, с Поросюками, то со страной будет то же самое, что творилось 5 лет. Ваши 30 секунд, все. Вы закончили? Добре. Тоді 30 секунд, да. Запитання до вас, пане Вікторе. Упродовж останніх 6 років посольство Сполучених Штатів у Києві підтримували і фінансували цілу низку громадських активістів, політиків і структур. Але зараз концепції в Вашингтоні змінилися. Слідчі ФБР розслідують обставини втручання у вибору президента США – у 2016 році з боку директора НАБУ і співробітників американського посольства. Як складатиметься доля осіб, які робили кар'єру на прихильності до американського посольства? Як ви думаєте, що з ними буде? І, зокрема, як вплине, скажімо, на вашу політичну діяльність згортання грантових програм? Тому що я знаю, що у вас теж є інститут. Мій інститут немає. І взагалі-то в мене немає інституту з 12-го року. Я до інституту не маю відношення до 12 року. Що робить інститут, я навіть зараз не знаю. Це абсолютно самодостатні люди, які працюють. Я був директором інституту, пішов в парламент і не маю можливості суміщати ці посади. А що буде з цими людьми? Ну, відповідь дуже проста. Я думаю, що це, якщо буде зафіксовані якісь правопорушення або злочини на підставі американського законодавства, значить буде відповідні запити. Як по відношенню до будь-якого іншого громадянина, там, України, інших країн. Якщо таких правопорушень не буде, то нічого. Що зі мною станеться? Нічого, абсолютно. Я не маю відношення до жодної грантової програми Сполучених Штатів Америки в Україні. Отже, ви вважаєте, і от мені б хотілося, знаєте, почути ваше особисте ставлення до того, що відбувалося в Україні під час виборів американського президента в 2016 році. Тому ми пам'ятаємо, що дуже багато депутатів, українських політиків
дуже активно в ефірах і в інших місцях висловлювали свою думку стосовно гранта, називали стосовно Трампа, я перепрошую, називали якимись непристойними словами і так далі. Як ви вважаєте, чи може це робити політики? Наташ, я розумна людина, достатньо розумна людина, тому під час виборів в Сполучених Штатах я не висловлював свою позицію не за минулого президента, а не за майбутнього. Я сказав, що дуже просто говорю точно так же, як говорять американські політики, що кого на Америка, вірніше, кого український народ або кого американський народ вибере, з тими потрібно працювати. Тому хто це робив, ви запитаєте у них. Розумієте? Я висловлював завжди свою чіткою позицію, що право вибору є у того народу, який обирає себе президента. Те, що відбулося, погіршить наші стосунки з Сполученими Штатами? Ні, ви знаєте, я б не сказав, що їх погіршить ці стосунки, тому що тут є абсолютно інші інтереси. Це не інтереси особисті, це інтереси стратегічні, це інтереси, які стосуються стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки. І не в інтересах Сполучених Штатів Америки не мати тут союзника на цій частині європейського континенту. Не в інтересах Сполучених Штатів Америки мати тут абсолютно такого, скажімо, знаєте, слабку країну, яка може бути буферною сірою зоною. Відповідь зрозуміла. А вона якраз до вас, пане Сергію, запитання, потім ви задасте своє. От дивіться, американська преса, джерела близькі до адміністрації Трампа і навіть особисто адвокат президента Джуліані оголосили на початок, про початок розслідування, так, як ви знаєте, обставин втручання української влади у вибори. Мова йде про директора НАБУ, заступника голови СБУ та народного депутата, які діяли начебто за завданням тодішньої американської адміністрації. Якщо обвинувачення буде підтверджено, які юридичні претензії можуть бути висунуті до українських посадовців? Як ви думаєте? Знаєте, я абсолютно точно не фахівець з кримінального законодавства Сполучених Штатів Америки, але я би хотів сказати трошки про інше. От ми забули головного учасника ситуації, так би мовити, коли Україна в той чи інший спосіб приймала участь в американських виборах. Це президент Порошенко. Абсолютно. То невже ми не пам'ятаємо ситуацію, коли він абсолютно публічно провів зустріч з Хіларі Клінтон і демонстративно не зустрівся з кандидатом Трампом? Ну, це ж були очевидні речі. І мені здається, що саме це розпочало етап отаких достатньо складних і, напевно, найгірших стосунків між Україною і Сполученими Штатами. Тому що я от не пам'ятаю точно такого рівня взаємин, які є зараз. І, до речі, я пам'ятаю ще низку публікацій, які робили співробітники українського посольства в Сполучених Штатах, що під час виборів вони отримували на державному рівні команди збирати компромат на Трампа і використовувати його, допомагаючи іншій стороні, що є абсолютно неприпустимим. І, на жаль, оце все зараз, ми пожинаємо плоди цього. Але я би хотів ще на одному загострити вашу увагу. Треба чітко розділяти дві речі. Я теж категорично проти зовнішнього управління. Зовнішнє управління – це коли українська влада виконує вказівки чиїсь. Ну, або в інший спосіб. Ну, припустимо, як пам'ятаєте, у нас була пані Яресько, яка реструктуризувала український борг. Американська громадянка з американським МВФом проводила перемовини про реструктуризацію українського боргу. Оце є зовнішнє управління. Але 30 секунд. Але при цьому ми, звичайно ж, повинні і користатися досвідом всіх країн світових, і, звичайно ж, дослухатися порад, я це підкреслюю, ключове слово – порад. Звичайно, ми це повинні робити, але ми це повинні відрізняти від зовнішнього управління і точно не допускати. І сьогодні перед президентом Зеленським стоїть шалений виклик. Йому треба відновити відносини України зі Сполученими Штатами. Сергій, дякую. Простите, можна задам вопрос быстро? Задавайте і слово експертам, прошу. Сергій, простите, а як Батьківщина проголосувала за реструктуризацію задовженості і риска? Я просто не пам'ятаю. Я голосував проти, лично. Ні, ми підтримали цю реструктуризацію, але почекайте. Але тоді була ситуація інша. Тоді була ситуація або це, або дефолт. І в цій парадигмі ми прийняли рішення підтримати менше зло. Реструктуризація – це і є технічний дефолт. Але ми одразу висловили свою думку щодо реструктуризації. Тому не треба тут маніпуляцій. Зрозуміло. Так, прошу, пану, починаємо запитання. Так, Сергій, прошу. У меня вопрос к обоим спикерам. Сейчас идет речь в связи с заявлением Джулиани не о том, чтобы Украина выбрала демократов или республиканцев, а о том, чтобы Украина осталась, в принципе, с поддержкой Соединенных Штатов.
И так получилось удивительным образом, что прямое окружение Владимира Зеленского сейчас – это и есть то самое демократическое лобби, то есть представители грантоедов, активистов и бывших министров особенно, которые, собственно, и ставились вот этим демократическим лобби. И если сейчас Зеленский не откажется от вот этих людей, которые его охватили плотным кольцом, то, по сути, это будет означать не то, что рухнет чье-то влияние, а это будет означать, что Украина останется один на один с Россией. Что после этого будет? Очень четко понятно из ваших слов. Вы простите, Евгений, но вас четко ассоциируют вот в политических кругах с российским лобби. И вот то, что вы произносите... Поэтому я в санкционном списке России. Это и есть российское. Вы знаете, это мы можем обсудить. Это и есть то, что грозит Украине в ближайшее время. То есть возврат в объятия России. Так вот, в этой связи мне было бы интересно ваше мнение и ваше мнение о том, стоит ли Зеленскому пойти на условия, которые выставил Джулиани. То есть освободить себя от услуг тех людей, которые волею судьбы оказались в его ближайшем окружении в последние месяцы. Спасибо. Питание зрозуміло. Пан Юрич, я вам дам обов'язково зараз. Прошу, відповідайте, а потім Святослав. Дорогі друзі, я був основателем... Ви відповідаєте? Я був основателем партії «За життя», которую потом Рабинович продал Медведчуку, куму Путина. Я в этот момент из нее вышел. Так что, пожалуйста, не на меня ассоциировать. Я считаю, что с Россией нужно иметь прагматичные экономические отношения, потому что это для меня родственный народ. У меня... Я не ассоциирую руководителя государства со страной. Трамп не Америка. Так же, как Порошенко не Украина. Это первое. Второе. Давайте разделим демократов и республиканцев. Джулиани и всех остальных. Джулиани преследует интересы республиканцев. Сейчас будут выборы президента США. Что они делают? Они копают на Байдена, потому что это, вероятнее всего, представитель демократов, как кандидат, и у него на сегодня выше рейтинг. И когда вы говорите там выстраивать отношения, выстраивают отношения равные субъекты. А благодаря Порошенко и провластной коалиции 2014 года Украина субъектность потеряла. И Украина сейчас, как, извините меня, аборигены, а это метрополия. Поэтому уже отношения неравные. Почему я говорю, нужно проводить референдум, чтобы любой президент, в том числе Владимир Александрович Зеленский, мог спрятаться за мнение народа, не опасаясь, что кто-то из великих сверхдержав вмешается и начнет навязывать ему волю. У вас единственный только способ сейчас спасти страну. Это народовластие, о котором вы говорили, но сейчас почему-то молчите. Я відповім. Пан Степанчук казав, прошу відповідайте, а потім прокоментує, тому що це мова йшла про Зеленського команду. Святослав. Я точно не знаю, хто із грантоєдів, активістів і демократичного лобі є в команді Зеленського. Точно не знаєте? Точно не знаю. Хто в команді Зеленського є грантоєди, активісти і демократичне лобі. От реально не знаю. Я не знаю, чи він є в команді Зеленського. Я знаю, що Сабунін є в ЦПК, але чи є він в команді Зеленського, я цього точно не знаю. Кожен день Данилюк заявляє, що ЦПК приймає участь в роботі команди Зеленського. І слава Богу. Хай ЦПК дуже непогані люди, які, в принципі, роблять хороші справи. Я точно не знаю. На що я сподіваюся? Я сподіваюся, що буде сформована достатньо професійна команда, яка прийде в Міністерство закордонних справ. Я сподіваюся, що всі ці питання щодо переговорів, щодо впливів на вибори минулих, вони будуть зняти відповідно до того, до переговорів, які будуть відбуватися між вже президентом Зеленським і командою Трампа або президентом Трампа. Що я міг би порадити тим людям, про яких сказав Джуліані щодо Лещенка і таке інше? Я переконаний, наприклад, що Лещенка не хотів зробити погане щось республіканцям. Я переконаний в одному. Я переконаний в тому, що він діє в інтересах України. Хоча барна книга партії регіонів – це барна книга партії регіонів. Нещастя Манафорта, що він туди потратив. Але це амбарна книга наша. Це не американська амбарна книга. Це амбарна книга, де є хабарі партії регіонів. От і все. Зараз... Ось вся історія. І робота журналіста якраз і вскривати всі наші проблеми. Зараз про це скаже трошки Олександр Дубинський, який з нами на зв'язку. Але перед тим ще, Святослав, ваш коментар ви хотіли. Я почну з того, наскільки сильно зараз народні депутати України стараються рвати брехню, щоб знищувати рейтинг Зеленського. Бо їм страшно. Бо про козачків, синьо-білих,
різноманітних. Можна потім... Добре дуже знає Південно-Східна Україна, яка бачила їх в дії 28 років. І про них вона має таку думку саме через те, навіть в першому раунді ми бачили чіткі результати по цьому всьому. Це по-перше. По-друге, якщо говорити про історію з демократами, ми не маємо ні з демократами, ні з республіканцями того намальованого зв'язку, який нам вимальовують зазвісні гравці, коментатори, блогери і так далі. Ми поважаємо думку американського народу, якою б вона не була. В наступних виборах чи в передніх виборах ми будемо працювати з цією країною, з тими лідерами Сполучених Штатів Америки, які будуть обрані американським народом. Крапка. Тут немає питань. Добре, ви зараз, ви відрефлексуєте обов'язково, але у нас не включені вже людина. Ви відповісте. Зараз Олександр Дубинський у нас на телефонному зв'язку, а потім я вам дам слово. Вітаю, Олександр, ви чуєте нас? Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. У мене декілька питань до вас. Прокоментуйте, будь ласка, інформацію, що з'явилася сьогодні у ЗМІ. А саме, що за вашим позовом Київський адмінсуд відкрив провадження, розглядається можливість заборони виїзду за кордон близько 200 можновладців, зокрема Порошенка, Гройсмана, Парубія і таке інше. В чому суть цього позову і чи можливо, так сказати, якийсь результат за ним? Прошу. Суть іску дуже проста. На основании ряда журналистских расследований, которые опубликованы в украинской прессе. Как вы знаете, у нас журналистские расследования, опубликованные в средствах массовой информации, газетах, радио, интернет, телевидение, являются основанием для возбуждения уголовных дел. Фактически существует бездеятельность всех правоохранительных органов, полиции, СБУ, прокуратуры, НАБУ. Нет результатов и нет реакции на эти расследования, не возбуждены уголовные дела и не проведены проверки изложенных там фактов и допущений о совершенных преступлениях. Поэтому до того момента, как эти расследования будут проведены, и, собственно, в иске написано о том, что это называется бездеятельностью правоохранительных органов, всех которых я перечислил, и до момента того, как эти расследования будут проведены, они должны быть, а, проведены, это требование в иске, б, до момента их проведения в иске предложено запретить судом выезд чиновников за границу, которых касается это расследование. Это один из пунктов. Есть еще один важный пункт, о котором почему-то никто не говорит, но я считаю его вообще, возможно, краеугольным основанием борьбы с коррупцией для команды господина Зеленского, если он захочет обратить внимание на эту возможность. Существует такое понятие, как въездные визы, когда нужно получать визу, когда ты въезжаешь в страну, а есть такое понятие, как выездные визы. То есть для того, чтобы выехать из страны, нужно получить визу. Такие визы существовали в СССР для всех граждан. А я в этом иске, собственно, предлагаю суду еще и обратить внимание на бездеятельность миграционной службы и обязательно смотреть вопрос введения выездных виз для чиновников первой и второй категории. То есть, грубо говоря, если ты являешься премьер-министром Украины, то для того, чтобы выехать за границу, ты должен получить для этого разрешение. Является ли это отпуском, является ли это выездом по медицинским вопросам или является ли это рабочей поездкой. Потому что, во-первых, это обяжет людей как бы думать, где лечиться, где покупать квартиры и почему. А во-вторых, это будет возможностью контролировать их перемещение за границу в случае предъявления любого рода. Зрозуміло, Олександр. І ще одне, якщо, можливо, коротко відповісти. Видання «Захил» опублікувало матеріал, де говориться про можливий хабар, який отримав Сергій Лещенко за компромат на Трампа. Що вам відомо про цю справу? Тому що я знаю, що у вас був блог, ви говорили про це. Адже після заяви адвоката Трампа прізвище Лещенко цього тижня звучить постійно. Смотрите, во-первых, я там чуть коротко прокоментирую предыдущего товарища, который выступал. Студии, которые говорят о том, что вот ЦПК – это хорошо, Центр противодействия коррупции – хорошо. Давайте не рассматривать вот такие структуры, как Центр противодействия коррупции, как Центры противодействия коррупции, а будем рассматривать их как лоббистские структуры. Вот ЦПК и Шабунин – это лоббистская структура. Лоббистская структура, в частности, работающая с НАБУ и работающая за деньги Демократической партии, предоставленных им грант. Что касается господина Лещенко, он точно такой же лоббист, только как частное лицо, который точно так же получает деньги от зарубежных структур. Это могут быть косвенные гонорары за книги, за участие в мероприятиях, просто оплаченные выезды мероприятий. Но это все равно фактически лоббистская деятельность. Поэтому то, что делал господин Лещенко с амбарной книгой партии регионов и публиковал информацию только о Манафорте, не публиковал информацию, например, о Крейге, который там тоже фигурирует, который относится уже к Демократической партии,
Фактически он выполнял лоббистскую функцию в интересах демократической партии, администрации Обамы и потенциальной администрации Клинтон. Поэтому мы говорим сейчас о лоббизме. А лоббизм в Америке – это регистрируемая деятельность. У нас, к сожалению, это никак не регулируется ни в законодательном поле, ни в таких структурах, как ЦПК или как действия частных лиц. На что следует тоже, мне кажется, обратить внимание команде господина Зеленского. Что касается взятки в деле Трампа, мы можем с вами только предполагать, это дело правоохранительных органов. Я могу вам напомнить только один факт, который реально имеет место быть и который, я насколько понимаю, рассматривался и прокуратурой, и НАБУ. Насколько я помню, опять же, дело это закрыто. Это тот факт, что при покупке квартиры за 7,5 миллионов гривен господин Лещенко получил скидку. То есть это цена со скидкой. И скидка составила 1,8 миллиона гривен. Что, в общем-то, можно рассматривать либо как подарок, либо как взятку. Либо как то и другое. Дякую. На это я бы обратил. Дякую, дякую, Олександр. Переносимо дискусію зараз сюди. І ви хотіли відреагувати, да. І потім пан Чумак. Молодой человек, я уверен, что телезрители завтра перемотают и посмотрят передачу сначала. Вы не ответили ни на один вопрос, который вам задавали. Ни оппоненты, ни люди из зала. Я допускаю, что у вас нет полномочий. Я допускаю, что у вас нет решений или у вас просто не хватает компетентности. Вы ведете себя абсолютно по-хамски, обвиняя всех, что кто-то противодействует Зеленскому. Я надеюсь, что это просто недостаток мудрости. Я 5 лет нахожусь в оппозиции. Сделал достаточно много, чтобы Зеленский победил, чтобы не прошел Порошенко. Моя позиция, если вы знакомы немножко, известна многим. Я никогда не прятался, начиная с 2014 года. Я 2 раза избирался по мажоритарным округам. И за меня голосовало больше половины избирателей. Мне будет интересно, если вы без шилдика Зеленского пойдете на выборы, кто, кроме собаки и ваших членов семьи, за вас проголосует? И третье. Я автор 162 законопроектов. И 2 из них, о которых говорил Зеленский в экономической программе, это об амнистии капитала и о налоге на выведенный капитал. Так что учите матчасть, тренируйтесь на кошках и ведите себя прилично. Пане Вікторе, прошу, ви будете реагувати? Чи? Да, ми тут говорили про лобістські структури. Я, в принципі, з паном Дубінським абсолютно погоджуюсь. Тому що практично всі громадські організації, які є в Україні, це є лобістські структури. Хтось лобіює реформу міського самоврядування, хтось лобіює реформу децентралізації, хтось реформу виборчої системи, хтось реформу іншої. Тут біда інша. Взагалі в українській політиці і в українському громадському русі, я би так назвав. Тому що це назва, я згоден з тобою, що це люди, які працюють за гроші, за гранти і все інше. Це абсолютно правильно. Але питання в іншому. Питання в тому, що, на жаль, ні український бізнес, ні український уряд не фінансують ці питання. І тому, в принципі, для таких людей і для таких організацій немає де взяти гроші. Тут же проблема в іншому. Наприклад, уряд Естонії спеціально виділяє величезні кошти, які йдуть на фінансування громадських організацій. Причому обов'язково. Причому обов'язково з податку кожного громадянина Естонії йдуть податок на фінансування громадських організацій. І така ж система практично діє у всіх західних країнах і західних демократіях. Тому що громадські організації є рушійною силою тих же самих змін і тих же самих процесів змін, які запускаються. І те, що роблять антикорупційні організації, вибачте, але і проєкти законів написані, і створення певних, я би сказав так, створення певної атмосфери нетолерантності до корупції. Це теж одна із завдань, адвокаційних завдань всіх громадських організацій. Нічого в цьому страшного немає. Нарешті прозвучало, що активісти – це лобісти, без грошей вони не хочуть працювати, і що держава, отже ми, маємо виділяти кошти. Що ж, друзі мої, всі експерти наші готуються і зараз зададуть питання, але я оголошую 3 хвилини реклами, бо без реклами телебачення жити не може. Ви будете тут після реклами? Студії «Народ проти» продовжуємо нашу гарячу дискусію. І зараз нашим спікерам запитання задають експерти. Прошу, хто почне? Прошу, Ігор Мосійчук.
Ну, насправді, коли ми говоримо про ситуацію, яка склалась в Джуліані, це більше, мабуть, не дипломатія, а має бути відповідна робота спецслужб. Тому що те, що ми почули зараз, про те, що не просто відкликаний посол, а, за моєю інформацією, послу заборонено покидати територію Сполучених Штатів. Більше того, припинені всі грантові виплати. А це говорить про що? Це говорить тільки про одне, що повністю, по суті, агентурна мережа була. По суті, люди виконували, і одна з партій використала агентурну мережу з метою повпливати на вибори. І якщо завтра підтвердиться розслідування в Сполучених Штатах, от у мене питання таке, як ви думаєте, чи має бути стаття «Державна зрада» застосована до осіб, які це робили? Конкретно до кого? Конкретно до тих осіб, які за вказівкою Сполучених Штатів виконували цю роботу. Це до Юрія Віталійовича Луценка, я так розумію. Ну точно, ну, тому що я так розумію, що саме Юрій Віталійович Луценка... Три прізвища, які були назви. Саме... Ситник, Лещенко і... Ігор, я так думаю, що от зараз я написав ДБР заяву щодо відкриття кримінального провадження по відношенню до генерального прокурора щодо розголошення відомостей досудового слідства. От, про це, що було повідомлення в засобах масової інформації. Я так розумію, що якраз таки Юрій Віталійович Луценко пішов і розказав Джуліані всю справу про Манафорта, про все інше, одне, друге, третє. І я так розумію, що саме він злив всі державні таємниці. Якщо це зробили і ті люди, хай вони теж відповідають. Абсолютно точно. Хай вони теж відповідають, але я хочу, щоб Труба порушив кримінальне провадження і провів об'єктивне досудове розслідування по відношенню до всіх фігурантів цієї справи. І тому я написав заяву про відкриття кримінального провадження. Все. Ну, але, мабуть, тут Служба безпеки мала б займатися більше, ніж... Ні, це, до речі, є прерогативи зараз ДБР по відношенню до тих фігурантів. Сторону багатьох активістів і антикорупціонерів, які насправді багатьох тут присутніх розслідували і показували про них усе брудне, що у них є в реноме. Насправді всі ці малюнки і озмалюнки, що усі вони такі погані, проданці, агенти Заходу, це брехня. Ці люди дуже часто вступають в ігри, в яких вони не мають можливості на всі сторони впливати і роблять помилки. Безсумнівно. Але малювати їх всіх одним кольором, як зрадників державних, як агентуру, лобістів, це смішно. Людям тут страшно. За себе і за свої позиції. Бо якщо ті люди і їхні факти стануть в українському законодавстві реальністю, то ці люди підуть в тюрму. Святослава, кому, а про кого ви зараз говорите? Я от, знаєте, я завжди прошу, щоб називали прізвище. Хто піде в тюрму? Ви пробачте, але я просто характеризую те, що народні депутати України нападають на активістів, на діячів антикорупційного формату, як на зле, як на якесь зло, як на брехунів, як на лобістів, для мене смішно. Тому що це показує, хто в цій ситуації справді буде. Дубінський же ж не народний депутат. Так я не тільки про нього, я і про вас, пане Мосійчук. Я розумію, про що. Дякую. Тому що тут ситуація така, я розумію, про що говорить пан Святослав. Тож тут, ви пам'ятаєте, як заставив український парламент подавати електронні декларації всіх, всіх активістів, антикорупційних, не антикорупційних. Ви не подавали, Наташа? А чому? Вас теж треба було заставити, ви працюєте з політиками, і ви теж даєте якісь можливості політикам говорити. Але не парламент заставив. Да, але не парламент заставив, але не парламент заставив, а заставила хто. І можна просто подивитися, хто проголосував. БПП, Народний фронт. А Радикальна партія голосувала, Ігор? Так. О, да. Радикальна партія... Я горжусь тим голосуванням. Батьківщина не голосувала, я пам'ятаю. Зрозуміло, позиція зрозуміла. Я тільки не зрозуміла, до чого тут я. Я живу згідно закону і подаю декларацію згідно закону. Ви не подаєте декларацію. Що ви хочете мене заставити, я не знаю. Я розумію. Прошу. Дорогі українці. Вот представьте, за последние 5 лет появились такие профессии. Блогер, активист,
там, я не знаю, политолог. Скажите, а кто им платит зарплаты? Кто-то задумывался? Политологи давно были. Политологи вот вопрос, да? То есть это люди, которые обслуживают определенный класс. Вот эти неправительственные организации, грантоеды. Вот представим, Украина Сомали выделяет гранты, чтобы в Сомали стало лучше. С какой целью сюда приходят деньги? С целью лоббирования интересов тех, кто эти деньги дает. И на самом деле, когда заставили активистов вносить данные в декларации, за что они получают деньги? Чтобы было понятно, сколько получили миллионов за лоббирование антикоррупционной вертикали, которая не посадила ни одного коррупционера, не вернула ни копейки деньги в страну, но теперь будет судить именем Украины или Госдепа США любого неугодного политика, который пытается Украину сделать независимой. Это построение системы внешнего управления. Зачем покупать политиков, если можно построить вертикаль карающую? За деньги и способами вот этих активистов. 30 секунд. И боится молодой человек об этом вслух сказать, потому что тоже сейчас ведут переговоры с Соросом, с демократами. А это такие же люди, которые выделяют гранты в Украину. И не дай бог он поссорится. Дякую. Святослав, я вам дам слово, але я еще хочу экспертам. Я дам вам слово, прошу. А и можно я питание задам? Зараз задасте. Давайте уже без Людька дамо. Да. Він уже тут півпрограми. Сидить мовчить. Я хотел бы в защиту блогеров. Вы, Евгений, тоже блогер. У вас же аккаунт в Фейсбуке есть? А как вы пишете? Вам, вы тоже же деньги мне зарабатываете. Мне деньги не платят. Я политик, поэтому я пишу, как вы питаетесь. Я? Да. Прекрасно питаюсь. А за счет чего вы живете? А у меня есть другие проекты. Серьезно? И у вас есть другие. Да, представляете. Да, расскажите, вы, допустим, вы рассказываете, что не в радио. Не, мы сейчас не будем рассказывать, каким не говорит. А, вопрос, собственно, я хотел бы вернуться к... Прошу запитание. Изначальной теме обсуждения. Мы сейчас про коррупцию ударились, а был конфликт со Штатами. Вы, как вот народные избранники, спрогнозируйте, чем это вообще? Это может чем-то грозить в международных отношениях Украины и США? Или это там проверка на прочность новоизбранного президента? Или это какие-то политические игры США, которые не имеют так к нам никакого отношения? Чем это закончится? Уточните вопрос, какой конфликт со Штатами? Штаты сейчас критикуют окружение новоизбранного президента. Да. Адвокат Трампа отменил визит. Посла Штатов отзывают отсюда. Это будет иметь какие-то далеко идущие последствия, охлаждение отношений. Это не зразумело. Или это просто предвыборная гонка в США? Или это просто проверка на прочность новоизбранного президента? Вы там опытные оба политики, спрогнозируйте. Смотрите, внешнее ситуацию. Управление не строится в течение одного дня. Вот построение внешнего управления со стороны Соединенных Штатов началось с прихода к власти Ющенко. С неконституционного третьего тура и так далее. Строится оно в том числе с помощью международных финансовых институтов, таких как МВФ. Вы же не будете отрицать, что большинство наших реформ и законов принималось согласованием с Международным валютным фондом. Это банк. Он дает деньги, по идее, да, под определенные проценты. Но если он выдвигает политические требования, и он указывает, какие законы, в том числе платная медицина, да, там, система образования там, и прочие законы, да, это система внешнего управления. Поэтому право, то, что сейчас деньги. Происходит, да, это вот то, что допустил Порошенко. Мы потеряли уважение. Все понимают, что за деньги. И учитывая экономическую ситуацию, вы знаете, сколько мы должны в этом году выдать сторону денег? Ушли. Вот мы должны выдать 16 миллиардов по облигациям внутреннего государственного займа и внешним долгам. Поэтому без МВФ мы не можем. Поэтому они на нас смотрят, понимая, что либо президент объявит дефолт, либо как только они поднимут бровь, будет принимать дякую. В том числе и кадровые решения. Дякую. И поэтому дефолт? И влияние... Виктор Васильевич, зараз я вам дам слово. Я вам и вам дам зараз. Наконец-то кто-то ответит на мой вопрос. Давайте я вам отвечу на ваше питание. Наскільки я розумію, ця ситуація почалася з візиту генерального прокурора до Нью-Йорка і там зустрічі з Джуліані в самому Нью-Йорку. Що розказав Юрій Віталійович Луценко з Джуліані в Нью-Йорку, я не знаю, я не був присутній на цій зустрічі і взагалі не чим був. Чим ви думаєте, це закінчиться? Чим це тепер ситуація, чим це закінчиться? Я розумію, що ця історія може закінчитися тільки тоді, коли, в принципі, два дипломатичних відомства України і Сполучених Штатів проведуть певні консультації з цього питання. Це новообраного президента, це не президента Порошенка, розумієте, Міністерство закордонних справ. А новообраного президента, я думаю, знімуть всі питання щодо там, розмов про оточення вороже до американців, вороже до Трампа і таке інше. Я сподіваюся, що, в принципі, ці люди, молоді, хороші, енергічні, зможуть довести, що вони не будуть втручатися в американську політику, а зацікавлені в тому, щоб Америка була абсолютно нормальним
українським партнерам. Вот и все. То есть каких-то негативных... Теперь можно я ответим тут на... трохи прокомментую, что сказал пан. У нас мало часу, коротко дуже мало. Я, в принципе, не бачу ничего поганого, когда люди, які мы называем активистами, лоббистами, я хочу, можете их назвать, але роблять справу для того, чтобы заставить чиновника державного, политика, показати джерело своїх надходжень, показати джерело своїх доходів, показати, в принципі, його майно і статки, які були набуті їм в період проходження цієї політичної чи адміністративної служби. Я вважаю, що це нормально. Я вважаю, що людина, яка повинна йти в політику, повинна бути готовим роздягнутися до трусів і показати народу України, дякую, що, в принципі, вона нічого в нього не вкрала. Дякую, от дякую. Все. Антон Підлуцький, прошу. Можна я вам вопрос задам? Можна вопрос задам? Да. Пожалуйста. Дуже коротко. Я, смотрите, я сторонник амністії, а дальше прямого адміністрирования расходов и доходов, в принципе, для всех граждан. Об этом Зеленский тоже говорил. Но у меня вопрос, скажите... Вот активисты заставили депутатов. Я не против, я сдаю декларацию. А почему, когда депутаты хотели заставить активистов, поднялся вой среди активистов, дуже просто среди международных организаций, в том числе питання зрозуміло, которые управляют нашей страной. Потому что депутаты, шановні друзі, чиновники, депутаты, президент, Кабмін, уряд и все інші, вони мають доступу до ваших грошей, до коштів платників податків, які йдуть через державний бюджет і на яких, в принципі, потоках вони сидять. Бросьте. Активісти жодного відношення... законопроекти, жодного відношення, да, лобіюють, але жодного відношення до коштів платників податків не мають. Дякую. Зараз. Я прошу прощения, но здесь просто явные двойные стандарты. Смотрите, перед этим говорят, что активисты помогают писать законы, которые точно так же влияют на вашу жизнь, которые влияют на работу депутатов, которые влияют на распределение бюджетов. Но они почему-то неприкосновенны. Смотрите, нет такого субъекта в Конституции активист. Но вот нет такого субъекта. А государство управляется через институт власти, зрозуміло, на который эти активисты давят, пане, и можно пан Шахов, не подвержены пане никакому влиянию закона. Телевизионного бизнеса. Вы власник ще купи бизнесов. Ви знаходитесь в постійному конфлікті інтересів, використовуючи свої адміністративні... Я отримав все це до госслужби. Ще, я не про це, я про інше. Так, використовуючи почему? Свої повноваження адміністративні, аполітичні, або політичні, ви можете мати преференції свого, для свого 8 уголовних діл моєї преференції, а ще раз повторюю, це вам не повезло. Панове, давайте слово експертам. Я не маю, але мене вже два рази пане Вікторе, так, пан Шахо, тільки коротко, потім Антону слово, потім пану Вілкулу і все. Так, прошу, а потім вам. Прошу. 15 років тому я кинув в системі виклик. 15 років тому. Сьогодні молоді даний шанс навести порядок в нашій державі. І кожен з нас, народних депутатів, я кажу зараз за мажоритарників, Женя, два рази ти переміг в своєму окрузі, люди тобі довіряють. Також Вілкулу, також Шахову я переміг на довиборах у 2016 році. І ми повинні, перше, допомогти. Те, що стосовно декларації. Гречка. Кожна людина в нашій державі, бабусі, дідусю, там, малому, середньому, великому бізнесу, нема чого боятися. Навіть активістам не треба боятися декларації. Треба боятися декларації тим, хто вивів свої гроші в офшори. Оцим треба боятися. І головне, у 2020 році буде в Америці вибори. Ми зараз говоримо про Америку. Повірте, в якій складній ситуації зараз знаходиться Україна. Там держава побудована, вона фінансує всі країни світу через світові банки і так далі. Вона сьогодні вирішує проблеми багатьох держав. Тому зараз треба подумати про нашу це... державу всередині країни. Як вирішувати проблеми це правда. Економічного Ан Антон Підлуцький, прошу. Характеру. Антон. Дякую. Думала, ви заснули. Ні, я трохи такий, треба декларувати, не треба декларувати. Вперше взагалі історія з деклараціями виникла, здається, в 7-му році. І тоді народні депутати хотіли, щоб декларували свої статки всі, але не народні депутати. Зараз все навпаки, це теж досить несправедливо, бо декларувати всі мають. Питання до спікерів. Коротко, дуже коротко, питання суто теоретичне. Зважаючи на те, що Клімкін вже подав у відставку, де-факто він вже не міністр закордонних справ, а від нього залежить наша комунікація і не тільки зі Штатами, а й з Брюсселем, європейськими країнами, і з Китаєм, з усіма.
З якою швидкістю Верховна Рада буде готова призначити нового міністра закордонних справ, якого внесе на затвердження президент? Питання зрозуміло. Так, от давайте відповідати за свою фракцію, прошу. Я буду голосувати за любое кадровое назначение, которое внесет Зеленский. Я считаю, что ему надо дать все шансы и спросить с него через 100 дней. Те, кто будут ему мешать, те консервируют предыдущую власть. Я считаю, что пока что Порошенко и все, кто был в провластной коалиции, это самое худшее, что случалось с Украиной за 25 лет.